Ці хлопці та дівчата звикли жартувати на будь-які теми, адже це – відома в області команда КВК з Чорнобаю «Дорослі діти». КВН для нас – це як життя. Для нас це велике захоплення. Ми туди ходимо з радістю. Ну, це невід'ємна частинка нашого життя. Сьогодні чорнобаївці жартують про людей у білих халатах. Замальовка, лікар-рентгенолог після відпустки. Ну, як відпочили? Знаєте, так добре відпочив, зробив нові фото. Це я в Судаку. Це я в Ялті. Це камні в почках. Клас. Молодь жартує, утім запевняє, ніякого чорного гумору. Усі професії потрібні, усі професії важливі. Утім, є й такі, що найчастіше надихають на жарти, дізнаються гумористи. Найсмішніша професія... Тамада. Тамада. Ну, в нас самі найсмішніші шутки вийшли, тому вона для нас сама найсмішніша така. Кожна професія по-своєму смішна. От коли строїтель спілкується на стройці, уже смішно. Там, благодаря, там, не знаю, скажем, вот немецкие кинематографы воспели профессию сантехника, так что она теперь тоже очень смешная. Все профессии хороши. Жартували під час обласного профорієнтаційного КВК серед учнівських команд і на тему інших професій. Глядачі сміялися і водночас обирали своє майбутнє. Саме так нестандартно організатори КВК вирішили загітувати молодь до важливого кроку у їхньому житті – вибору професії. Для того, щоб все-таки привернути увагу дітей, що сьогодні потрібно вибирати ту професію, яка користується попитом на ринку праці. А на ринку праці сьогодні якраз користується попитом професії, які пов'язані, перш за все, робітничі, висококваліфіковані спеціалісти, затребувані на ринку праці. Це, будемо говорити, певний конкурс, який звертає увагу на майбутнє наших випускників. Сьогодні ринок праці, сьогодні бізнес вимагає від майбутніх спеціалістів, ну, перш за все, треба розуміти, в якому напрямку розвиватись, яку отримувати освіту. Місяця три назад к нам обратилися обласний центр зайнятості і сказали: «Ребята, ви представителі Асоціації КВН України в області, да, помогите зробити нам от такий от праздник». Ми, звісно, поможемо, КВН – це ж хорошо. И я так понимаю, что они сделали очень правильный выбор, обратившись к нам, потому что рекламировать профессии через самые доступные возможности – это юмор, это самое лучшее сочетание. Всього участь в обласному профорієнтаційному КВК серед учнів взяли 6 команд з Черкас, Чорнобаю, Чигирина, Тального, Христинівки і Канева. Утім, найкраще розсмішити суворе журі вдалося дорослим дітям з Чорнобаю. Євгенія Гнєвшева, Василь Саєнко, Вік Кановини.